Всім привіт! Я хочу показати, як можна швиденько одягнути ниточку в оголочку, якщо під руками немає в нас нитковдягача. Ми беремо ниточку на оцю частину ручки, де і м'яко, і твердо, тобто тут занадто м'яко. Беремо голочку, коротенький хвостик опускаємо від себе, і на місці, положивши вушко на нитку, ми починаємо на одному місці отак натирати. В нас сама ниточка заправляється в вушко. Кому сподобалося, знаєте, що робити, кому не сподобалося, я думаю, ви це зробили. Дякую вам за перегляд